була дуже наполеглива у цьому своєму бажанні, дратувала цим багатьох чоловіків, скажу чесно. І ми їхали і думаємо, щас, аби не прилетіло сюди. Нас десь за 1,5 місяці повідомили, що ось що-то відбудеться, відправляйте зайві речі додому. Я розуміла, що кожен раз, як його бачу, це, скоріш за все, останній раз. Що поезія ловить момент істини завжди. Я думала, ми будемо жартувати, а ми так. Вітаю, це «Плюс-плюс подкаст», вечір вівторка. В студії я, ведучий подкасту Сергій Гнезділов. У мене в гостях лауреатка Шевченківської премії Ярина Чорногуз. Вона ж військовослужбовиця Збройних сил України. Вітаю, Ярина. Вітаю. З Яриною будемо говорити сьогодні про її досвід в добровольчому медичному підрозділі «Госпітальєри», про службу в морській піхоті України, про номінацію на Шевченківську премію. І в цілому про тил, про війну. Коли ти потрапила в госпітальєри і чому? Чому до них? Свій вишкіл в госпітальєрах я прийшла в березні 2019 року. Я тоді була на 2-му курсі магістратури, закінчувала вже Могилянку. Навчалася я на стабіку в Авдіївці. Ось. Потім була ротація на Водяному і Талаківці, ось на цих 2 напрямках. І ось на Талаківці перша моя ротація була от якраз з 36-ю бригадою морської піхоти, але я тоді була госпітальєркою. Тоді я вперше побувала на позиціях, от посиділа там власне, з піхотним батальйоном на позиціях, зрозуміла, що мені це подобається. І після того пішла на контракт в 2020 році. Були речі, які підштовхували до цього, так як загибель коханої людини, яка була військовим. Але відверто кажучи, я на контракт хотіла ще з 2014 року приєднатися до ЗСУ, просто не могла, бо була студенткою і мала дуже маленьке дитя. Тоді коли трохи минуло часу, побачила, що війну, армію забувають, а в цьому досі є велика потреба. У госпітальєрах я це побачила, що там військові в 2020 році армія, не знаю, була полишена сама на себе, забута в своїй окопній війні. От. І тому туди треба далі мотивовані люди. Тому я вирішила, що чому ні. Дівчина в морській піхоті – це якось доволі таки нестандартно. І я пам'ятаю той період, коли ти тільки прийшла в морську піхоту і ділилася своїм досвідом на сторінці Facebook, як це все відбувається, як на це дивляться співслужбовці, і як ти одна з небагатьох дівчат в Збройних силах і в цілому морській піхоті, яка заслужила цей берет, яка здала на нього і отримала його. Якщо ти дівчина і хочеш служити в морській піхоті, то да, це буде непросто, тому що тоді в 2020 році ми проходили піврічне навчання за стандартами НАТО, майже піврічне, там 2,5 місяці курс молодого бійця, 2,5 місяці фаху, причому такого дуже ґрунтовного фаху у 205-му центрі тактичної медицини в Десні. Да. А потім підготовка до здачі на берет, тебе підготують вже в самому підрозділі, злагоджують в роті, і от коли ти прослужила півроку, ти йдеш, здаєш на берет. Це доволі, фізично виснажливо може здатись багатьом, але я перед тим займалась кросфітом, бігом, тобто мені подобаються фізичні випробування. Я була дуже вмотивована от саме попрацювати як солдат на передовій, і тому була дуже наполеглива у цьому своєму бажанні, дратувала цим багатьох чоловіків, скажу чесно. Але вдалося все це пройти. Да? Було важко, але це круто. Мені це дуже подобалось, насправді. Я не можу сказати, якісь... я отримувала задоволення від цього процесу, хоч це було важко. Стосунки на війні. Ти вже згадала про те, що твій коханий, він загинув на війні, і через це ти пішла в Збройні сили. Стосунки на війні – це можливо? І
Чи це не травмуюче мати стосунки на війні? В стосунках на війні є і позитиви, і негативи, скажімо так. Так, ми з моїм чоловіком, який 7 років в ЗСУ, служили тривалий час в різних підрозділах. Я в 140-му морської піхоти, він в 503-му, потім його рідний підрозділ, це взагалі 10-та бригада. Потім він в 10-ку підписав контракт на півроку, і ми довгий час були окремо. Але повномасштабка, початок і її хаос нас звели. Бо в нього тоді була пауза між контрактами, він просто приїхав до нашого підрозділу і його там оформили через якийсь час туди. Так, було багато моментів, коли нам тупо пощастило. От кінець лютого і березень – це був найскладніший час для мене. Як для бойової, в 22-му, як для бойової військової. Бо наш підрозділ вже був 8 місяців на передовій на Луганщині тоді, і коли нас десь за 1,5 місяці повідомили, що ось що-то відбудеться, відправляйте зайві речі додому, готуйте рюкзак, щоб все вмістилося в один бердем, бо в нас не було ні транспорту, не так, як зараз, хоча б пікапів, тоді так не було. Пороздавали нам енлави, ми там бігом дивились відосики, вчились, вникали, як стріляти з енлавів. І коли почалася повномасштабка, коли нас кинули на Волноваський напрям на північ від Маріуполя, там ми переживали майже кожен день березня, ми з ним там були в одній роті, і я розуміла, що кожен раз, як його бачу, це, скоріш за все, останній раз. Тобто, і в нього ж таке було. Так, було, коли таке розказують на інтерв'ю, це мало хто вірить, але в нас реально була історія, коли, я вже це згадувала, нас виїхала колона, коли вони були на спостережному посту російська, і ми з ним чудом врятувалися від танка. В нас там було пару гранатометів, воно не помогло, там була велика колона. І десь я ще ділилася тим, коли там на позиції були поранені, і ви тягаєте, розумієте, що щас ляпне і все. І невідомо, як воно буде з вами. Довго, ще один у мене жахливий такий, жахливий. Жахливий – це, в принципі, будні, якщо ти вирішив бути солдатом і проти твоєї війни, проти твоєї країни йде такий ворог. Пригадую, як коли ми відходили на трошки дальній рубіж, тому що підарів було набагато більше за нас, от якраз на цьому напрямку на початку березня. Ми коли відходили, я пам'ятаю ці бехи з 40-30 людей на одній бесі зверху, як нас туди, вони теж туди затащили. І ми їхали і думаємо, зараз, аби не прилетіло сюди. Не прилетіло, нормально, відійшли, зробили оборону на іншому рубежі. Тоді. Я про те, що це складно, але комусь, я знаю пари військових, які свідомо обирають служити в різних підрозділах. Тому що, щоб не хвилюватися одне за одного, щоб там не думати, щоб бути включеним більше в роботу підрозділу. Нам із ним це якби не заважало. Ми скрізь ходили з групами розвідувальними, у нас розвідувальний підрозділ. Літали, робили усі задачі, не було, щоб ми відмовилися робити якусь задачу, і нам в цьому довіряли. Мені краще, щоб я побачила, якщо доведеться, пережила каліцтво, поранення чи загибель близької людини поруч, аніж я буду сидіти десь там в іншому підрозділі в невідомості і думати, де він. Для мене краще так, і для нього краще так. Тобто краще вже разом, якщо треба таке пережити. Особливо враховуючи, що невідомо наскільки довго буде тривати ця війна, і ніхто не знає ні строків, ні термінів. Плюс-плюс подкаст збирає на FPV-дрони для 56-ї Маріупольської бригади, і бійцем якої я є. Тому не забувай донатити на Збройні Сили. Твій донат важливий. Ти багато пишеш про війну.
в тебе вийшла перша твоя. Ну, насправді. Я стараюсь небагато, насправді, писати. Можливо, знаєш, опубліковано небагато, але якщо ми говоримо про, наприклад, блог на Фейсбуці, то ти доволі таки часто пишеш, і це має певний ґрунт і зміст. І рекомендую підписатись на сторінку Ярини в Фейсбуці, якщо ви досі не підписані. Вона там ділиться багато думками і тим, що відбувається в її військовому житті. Перша книга, 2020 рік, виходить перша книга. Розкажи про неї, як вона вийшла і що вона з собою є. Перша книга називається «Як вигинається воєнне коло». Ось там такі 4 розділи різних поезій. Частина з них написана, коли я була в госпітальєрах, частина ще, як я була студенткою там, під час Майдану, чи потім вже після Майдану, коли там займалася я в цьому громадському житті законом про державну мову. Тобто, ці поезії, вони доволі, мені здається, відмінні, хоча є якісь і перегуки з тим, що от я написала за останні 2 роки, але там багато цієї такої інтелектуальної гри, наприклад, от як, як от людина, яка провчилась 7 років на літературі в Могилянці, от і в неї з'являється дуже цікава оптика стосовно мистецтва. От, і, там є дуже сильне, мені здається, перечуття чогось великого в цій книжці. Є воєнні теж сюжети, але я її мотиви радше, але я її закінчила вже. Я вже тоді була на контракті. Я тільки приїхала в 140-й підрозділ і буквально тоді опублікувала допис, що є рукопис. Якщо комусь цікаво, це видати, звертайтеся. Один видавець звернувся. Її видали. Там також є світлини таких певних моментів, які я зафіксувала на території, яка тепер нині окупована, на жаль. Ось, і, переказувати поезію – це таке невдячне. Краще взяти її почитати. Я не знаю, чи ще залишилася ця книга, але тоді, в 20-му, коли вона з'явилась, я не можу сказати, що вона користувалась там якоюсь популярністю чи все. Тоді воєнний дискурс, він взагалі був трохи на маргінесі. Так, на маргінесі в такому мінімальній якійсь присутності, бо суспільство, напевно, стомилось від цієї напіввійни, і перестало чути військових. І мені дуже прикро, що ми зараз і трохи в це вертаємося. Що це таке? Це усталість населення, знову ж таки? Чому ми знову повертаємось до того, що вже проживали? Є кілька причин для цього. По-перше, люди, які не залучені в бойові дії, їм дуже легко забувати насправді про війну, особливо якщо немає рідних чи друзів, які там, тобто це стає щось таке з новин і все. Якби в нас там, були повні воєнні рейки і всі були залучені, і ситуація була б інша. Тобто ми ще в госпітальєрах в 20-му з приятелькою-госпітальєркою говорили про те, що війна стала, грубо кажучи, нашим життям. Є люди, які розрізняють, от є війна, а от є життя. І це, 2 різні речі. Війна – це не життя, насправді ні. Війна – це, і коли, ти це знаєш краще, як будь-хто, що коли ти там теж є життя. Тобто ти живеш, ти входиш, ти починаєш це любити, ти звикаєш до певного укладу, тобі без нього потім важко, тобто тобі достатньо буквально пару місяців на цивілці, і ти розумієш, що ти хочеш назад, ти хочеш до своїх, тобі хочеш робити задачі. Тобто нам потрібно, щоб війна для більшості цих стала життям в позитивному сенсі слова. І щоб війна не сприймалася як чисто щось таке, що обов'язково тебе вб'є, тому що ось на це і ПСО дуже сильно зараз заточується. Вони хочуть, щоб в українців війна асоціювалася лише із тим, що ти обов'язково загинеш, ми приречені. Насправді війну потрібно позиціонувати як щось, як
оборону проти ворога, де ти маєш ліквідувати на своїй посаді, зробити те, що ти можеш для ліквідації ворога, і вижити. І добре не до цього померти, тренуватись. Так. Угу. Це те, що вчили колись кадрових солдатів. От коли 20-ті роки і все оце, коли було в нас хороше оце таке довге навчання, яке зараз не завжди встигають проводити, то це було. Ми, хотіли навпаки двіжувати. От для нас повномасштабка, для нашого підрозділу, роти нашої розвідувальної, це не було щось таке, я не можу говорити за всіх, але за взвод, за багато кого тих побратимів, я можу сказати, ми навпаки хотіли двіжувати, проявити себе, показати свої вміння. Тобто для нас це було таке навіть випробування. От де оцей наратив? Його ж нема, все таке. Угу. І один з класиків сказав, що за Україну не треба вмирати, за неї настав час вже вбивати та й жити. Давно вже. України. Так. За другу і поки що останню твою збірку поезій ти отримала Шевченківську премію. Це найвища літературна нагорода в країні. І це визнання і це успіх. Друга поетична збірка, Шевченківська премія. Розкажи про Досейн оборону присутності. Про що ця книга? Чому вона така важлива? Чому всі про неї говорять? Чому її помітили? Та? Що ти вкладала в неї? І що це? Це, знову ж таки, якісь, можливо, образи війни в твоєму розумінні, чи це те, що ти проживала і намагалась відтворити? Дизайн, те, з чим починається пояснення, що це за слово, це з філософії Гайдегера, це буття тут і зараз в колі речей. Ось екзистенція в колі речей і вміння виокремити з нього дуже важливі сенси. Ось, це дуже складний філософський термін, але ось я його розумію так. В цій збірці, напевно, якщо питаєш, за що її помітили, можливо, на ній позначилось те, що я дуже люблю філософію ще з часів університету. Багато читала її. Ніцше, Гайдегер, Шопенгауер, це французька школа вже в ХХ столітті, багато чого. Ось. І коли я потрапила в армію і потім на війну, я багато істин перевідкрила. Тобто війну багато хто сприймає як кінець, бо вона дійсно стає для чогось кінцем. Для чогось кінцем. Але в процесі ти стільки всього відкриваєш про життя, про людей, про себе, про шлях свого народу, про якусь історіософію. Тобто там дуже багато речей, які, коли ти читаєш там в книжці, в тилу, будучи цивільним, вони тобі здаються якоюсь непонятною абстракцією, там ти їх починаєш бачити і розуміти в першооснові. Це така штука оцього межового воєнного досвіду, коли ви ось воюєте. І оборона присутності, вона будується на таких відкриттях. Тобто, як я побачила, наприклад, та любов, там, кохання, смерть, втрату, дуже багато інших речей. Непокараність, злочин, окремі локуси нашої землі, як там Сіверський Донець, Чорне море, Азовське море, Маріуполь. Це взагалі Луганщина, Донеччина, як простір дикого поля. Оце все, воно, як ніби тобі перевідкриває. Я багато чого побачила. Можливо, це, знову-таки, переказувати поезію, це невдячно, це ліпше почитати, але про присутність у цьому світі, тому що те, що намагаються знищити кацапи у нас, це якраз присутність у цьому світу, нашу таку екзистенційну присутність, велику. Цю таку можу говорити, згадаю останнє про 20-ті роки, що я багато де це згадувала, що після воєнного досвіду я зрозуміла краще поетів і письменників, які там у нас епоха розстріляного відродження, як зараз там критикують цей термін, але от я зрозуміла
багато текстів, які я в університеті не розуміла після цього. Друзі, разом з командою «Громадське» ми робимо для вас цікавий та якісний контент. Підписуйся, став вподобайку і не забувай поширити це відео в своїх соціальних мережах. Культура під час війни. Наскільки вона важлива? Тому що деякі люди кажуть, не на часі, наприклад, проводити якісь там події, треба все віддавати на фронт. Або нещодавно там відбувався скандал, що на Євробачення виділили 11 мільйонів гривень, і це супернегативно, краще б на ці гроші купили дрони. Культура під час війни, наскільки вона важлива, і наскільки сьогодні важливо розвивати культуру, в тому числі і під час війни? По-перше, я все-таки почну з того, що культура, вона в природі речей. Вона от природно існує, так як, не знаю, росте трава, росте дерево, там пори роки міняються, так само існує культура. Вона просто невід'ємна, і вона супроводжує народ, націю, людину на усіх, насправді, етапах життя. І в випробуваннях так само. Культура під час війни, вона своєрідна. І найважливіше у ній – це правда. Я би сказала, що війна і велике випробування очищує будь-яку культуру від форм імітації і симулякрів. Як очищує, воно ці часи дають людям через оці втрати розуміння, що є імітацією, а що є правдою. Відкриває очі на багато того, чого вони раніше в культурі не бачили. І цим такі жахливі речі, які ми переживаємо, вони оновлюють її. Така природа речей. Візьмімо поезію, так? До повномасштабного вторгнення було кілька авторів відомих, а всіх інших вони не були взагалі цікавими. Зараз поезія, як така коротка, дуже влучна форма, відновилася, оновилась, з'явилося багато голосів, і воєнних голосів, і у письменників з'явились дуже цікаві твори, які до того писали у цей період. І це, напевно, добре, тому що поезія ловить момент істини завжди. Вона ловить момент такої найжорсткішої істини і показує її людині, її мовою. В цьому і краса якраз у цього жанру. Наведу ще один приклад. Читала вірші нещодавно на одному заході, на який запросили, і там також були французькі митці, французькі літератори. І вони почули, як ми ще з двома поетами читаємо і як сприймають те, що ми читаємо, вони потім підійшли і казали, Боже, у нас такого сприйняття поезії, такі повні зали, давно такого немає. Тобто у вас настільки люди люблять це, але це якраз ця річ, яку принесла війна. У 1920-х роках це ж теж повоєнний період був. Це був період після Першої світової війни і потім після величезної м'ясорубки, в результаті якої УНР задушили і вийшла СРСР. Але в 20-х роках Хвильовий, Вапліте, всі ці Курбас і Куліш, тобто цей великий розквіт мистецтва, прийшов через те, що всі ці люди були солдатами на війні. І вони там побачили те, що дозволило їм побачити правду, романтику і правду побачити, да? І розрізнити це. Зараз, в принципі, можна сказати, що Україна переживає такий серйозний сплеск національного відродження. Тому що дійсно повномасштабне вторгнення Росії в Україну, воно якось сплотило суспільство. Воно все ж таки показало, що та, здавалося б, змаргіналізована частка суспільства, яка весь час бігала по країні і кричала «ось-ось ворог», їй не вірили, її маргіналізували, і цю частку суспільства намагались ігнорувати якось.
відсунути назад і сказати, що нащо ви кричите, та? То врешті-решт виявилося, що ці люди були праві. І люди, я бачу просто по кількості розкуплених квитків, по кількості українських книжок, які видаються, які розкуповуються моментально. В театрі Леся Курбаса взагалі нема зараз вільних місць, в Заньковецької теж. Тобто ми дійсно переживаємо певний національний підйом. Що нам не вистачає для того, щоб втримати цю планку і щоб не сталося цього відкату, як він відбувся в 2014 році? Системності, наполегливості, якщо так говорить. І бракує цього вміння бігти на довгу дистанцію. От якщо подивитися історію України, то це завжди підйом, а далі всі розбіглися, на жаль, по своїх місцях. Забули, втекли у щось зовсім інше, абстрагувалися. І закінчилося все це дуже погано. Треба навчитись тримати довгий удар, грубо кажучи. Це приходить із часом. Нації, які в Європі, і там деякі інші, вони, щоб дойти до такого уміння, пережили дуже багато всього століть. І ми, в принципі, теж уже багато чого пройшли за останні 4 століття, так? Але дуже важливо пам'ятати історію і не повторювати, це така банальна фраза, і не повторювати помилки. Вона банальна, але вона досі не усвідомлена, не проговорена. Для того, щоб нас не спіткала доля УНР в 1919 році, треба реально усім вкластися і прийняти те, що всі будуть воювати. Питання лише по якій межі. По межі, не знаю, Сіверського Дінця і півдня Дніпра, чи по всьому Дніпру, чи по Дністру. Якщо всі заб'ють хер, значить. Воно ж. Тобто потрібно це прийняти. І мистецтво, культура, як форми самовираження, які акумулюють оцю енергію, і створюють нову енергію. Вони мають цьому сприяти в цей час. Але цим самим культура, мистецтво часом грішить на спрощення у цей час. Але треба прагнути, щоб вона була не спрощена, а втілена у тій складності, яким насправді є ці випробування. Вони складні, вони не прості. І вони не завжди чорно-білі. Так, абсолютно точно. Плани на майбутнє. Яро, тобі 28 років. Ти отримала найвищу літературну нагороду в 28 років – Шевченківську премію. Які в тебе плани на майбутнє? Багато хто, для когось це такі премії, якась межа життя, чи що, чи є якась межа досягнення. Для мене ні, я не є такою марнославною людиною. Премія, які нагорода на війні. Хтось отримав, а хтось ні, хоча зробив не менше. Тобто це, я поважаю Тараса Григоровича, але щоб прям пишатись цим, я не можу так сказати. У мене, те, що я зараз хочу, я хочу трошки відновитись після цих 4 років, перекваліфікуватись на іншу спеціальність, провести час з дочкою, яка маленька і мене чекала ці 4 роки. Я хочу закінчити кілька текстів, які я зараз теж пишу. Знайти на них сили – це не завжди легко. Це поезія? Це і поезія, але не лише. Поезія – це те, що в мене виходить само собою. Я сижу, щось роблю, потім бах, стрельнуло щось в голову і получився вірш. Тобто це навіть буде і проза? Так. Це буде і проза, але на це потрібні сили, потрібен час. Побачимо, наскільки служба це дозволятиме. І я згодом планую повернутися на війну, насправді, тому що я розумію, що в нас забіг на дуже-дуже велику дистанцію, що Рашка не зупиниться, і тут собі можна спокійно відслужила 4 роки, взяла час, підтягнула баги, які з'явилися у вихованні чи в дитини. Це важко дійсно без матері бути такий довгий час. І далі можна продовжувати.
Як бути з людьми, які не хочуть підтягуватись до певного рівня, або просто ігнорують? Вони, в принципі, там до війни жили в якійсь ракушці такої цікавій своїй, і їм було все абсолютно по боку. І зараз їм по боку хто буде, як буде, який прапор, хто куди їх погоне. Що би ти їм сказала цим людям і як з ними бути нам? От хай пройдуться в себе по квартирі, подивляться на все, що вони купували, на що працювали тяжко за всі роки, і уявлять, що все це достанеться руським бурятам, наприклад. Це багато кого мотивує. Ти проходиш і уявляєш, що ось твій дім, але ми в такій історії, що отак раз усі підуть, кинуть робити, заб'ють хер, і ми втратимо землю. Нашим дітям не буде місця на цій землі, якщо всі, хто може воювати, не піде в армію і допомагати робити те, що. Тому що це чекає всіх, насправді. Ми будемо ще довго воювати, і що швидше це дійде до людей, що краще вони підготуються, зрозуміють, в чому вони можуть ефективно, то більше шансів, що України збережеться багато, і ми не втратимо чергову територію. І, можливо, ту територію, в яких деяких людей там дім, квартира. Тому що це ж не абстракція, це дуже конкретні речі. І мені дуже дивно, як люди цього не розуміють, що війна йде практично за кожен дім і можливість родини потім жити в цьому домі. Так воно і є. Доволі таки тяжка у нас виходить розмова. Так, я думала, ми будемо жартувати, а ми так... Ми можемо і жартувати, але виходить так, бачиш, якось навіть я, якого називають песимістом, все ж таки... Ти песиміст? Так, постійно кажуть, що я песиміст. Але тим не менш, я все ж таки надіюсь, що ще максимум 3 роки все ж таки закінчиться війна. Буде якась фаза інша. В нас вже була, а то ще буде якась там фаза. Ні, фазованість так, я впевнений, що але там все одно хтось активна має фаза. На кордоні. Так, але проблема в тому, що мені здається, знаєш, що якщо все воно більш-менш стихне, і активна фаза її закінчиться, то я навіть знаю, хто буде продовжувати стояти там. Тобто, просто коли влада не готова виходити до населення з цією заявою, про яку ми з тобою говоримо, про яку я писав колонку на Громадське, воюватимуть всі, і наводив приклад, що таке ізраїлізація країни. І в Ізраїлі це працює, воюють всі, по факту. Всі мають військово-облікову спеціальність, всі володіють зброєю, всі стріляють, всі літають на дронах, і у разі чого всі повертаються в країну для того, щоб її захистити. У нас, на жаль, це не випрацьовано. У нас навіть, я просто бачу, як відбувається на периферії, там, де живуть мої батьки, наприклад, на Одещині, стало якимось, знаєш, навіть це реально стало класно, що ти відкосив. Якщо ти відкосив, значить в тебе є гроші, або в тебе є зв'язки. І виходить так, що оцей весь в нашій бульбашці, так би мовити, момент з якимось, може, присоромленням, він абсолютно не працює на цих людей. І таких людей не так вже й мало, насправді. І я вбачаю величезну проблему в тому, що влада замість того, щоб вирішувати цю ситуацію по принципу рівні права, рівні обов'язки, влада заграє зі своїм електоратом. Тому що таке враження, що військові все одно залишились в меншості, їхні сім'ї все одно залишились в меншості, так? Угу. А оцей електорат, оце ядро, воно піде на вибори, за мене завтра голосувати, і я трясусь над тим, щоб вони віддали ці свої голоси знову за мене. Тому я годую там популізмом і всіми цими незрозумілими обіцянками і таке різне. Так, чесно, коли мені здається, що я з цими людьми різної нації. Аж до цього. Як можна пишатись тим, що ти відкосив? Від мобілізації, не знаю. Для мене це те, що не піддається розумінню. Я на повному серйозі не можу цього зрозуміти. Але, це є, і, можливо, це великою мірою наслідок, знову-таки, російської пропаганди і російського інформаційного впливу, і люди цьому піддаються. Тобто,
Росіянам якраз і потрібно, щоб вважали люди все приреченим, щоб казали, що ну, знову змістити оці наративи від агресор-жертва. Тобто, щоб люди вважали себе, не знаю, якраз от жертвами вибору власної влади чи щось таке, або вибору якихось військових, які собі люблять воювати, а не власне жертвою окупанта. Тобто це те, у чому от Підміна російська понять. пропаганда, от та їхня теорія, доктрина, от Павло Казарін згадував її у своїй книзі Дикий схід. Дикий схід. Да, я потім Дикий захід. Дикий захід Східної Так. Європи. Так, я потім загуглила, знайшла цю книжку, цю доктрину, я її згадую теж «Уші машуть ослом». Оце от Пригожин, до речі, це робив, вже, надіюсь, покійний. Вони дуже вміло зміщують, от підмінюють поняття. І треба от завжди аналізувати, де вони що підмінили. От вони часто змінюють і вміють дуже так постмодерно втілювати агресію, особливо в комунікаціях сучасного світу. Наприклад, вони засвоїли цю штуку, що якщо агресувати наполегливо і впевнено, і постійно, і робити от злочин той самий, отак як вбивати, так, руйнувати будинки і лишати дітей під завалами, ось, якщо це робити постійно, то це як у світі сучасному починає повторюватися, і люди припиняють сприймати це як злочин. Тобто вони так працюють. Вони починають сприймати це як якусь нудятину з новин. Тобто це реально працює, і ми маємо дуже розумну протидію цьому знаходити, бо вони розмивають межі зла і розмивають межі злочинів. От, в них це працює. Тому вони можуть собі в сучасному світі дозволити те, що дозволяють. І навіть якщо ми згадаємо початок повномасштабного вторгнення, то росіяни робили настільки приголомшливі ці злочини, що вони дійсно не вкладались в голові. Так, а зараз повторюваність працює. Так. Постмодерна диктатура. Цього не віднімеш. Але за формою вони такі доволі, не знаю. Я дуже вдячний тобі за те, що ти погодилась прийти до нас в студію. Вдячний тобі за захист, за твої поезії і бажаю тобі удачі. Впевнений, що ми дочекаємось всі перемоги, і ти напишеш ще дуже багато книжок. Ми їх всіх обов'язково прочитаємо. Тобі дякую. Тому що і за те, що ти далі там, не втомлюєшся і далі на Сході і захищаєш. Всі ми будемо там, всі ми обов'язково від того знову ж таки нікуди не дінемось. Тому так. Поки війна, то все воно доведеться бути там. Ще раз тобі дякую. Так,